Олег Саакян, політолог. Пане Олеже, я вас вітаю. Мої вітання також, радий бачити чути. Навзаєм. Що ж, дуже багато сюрпризів і приємних новин, зокрема з півострова Крим. То бачите, Богдан обіцяв сюрприз, а вийшов не один, і щодня щось відбувається. Зокрема, є інформація поки що з телеграм-каналів про бавовну в Криму, що нібито там дислокується 126-та окрема гвардійська бригада берегової оборони РФ. Щось туди потрапило, є ніби там кілька загиблих окупантів, поки інформація не підтверджена, але насправді на фоні вчорашньої висадки наших військових і таких певних бойових дій в Криму, так що вони показали, що ми дійсно можемо. Це також така досить позитивна історія, яка, мені здається, наближає до перемоги. Але як думаєте, чи є сьогодні план в окупаційної влади Криму на випадок того, що скоро вже доведеться звідти забиратись? Ну, вже раніше ми бачили, як в кризових ситуаціях вони вивозили свої сім'ї. Тобто модель поведінки, вона вже зрозуміла, що вони будуть тікати. З всіх ключових доріг, які ведуть до Росії, на сьогодні залишається лише одна. Інші всі перебиті або пошкоджені, тому зрозуміло, що вони знаходяться в такій собі пастці, з якої є один лише вихід. Вони не будуть користуватися, як тільки ситуація запахне смаженим вже персонально для них. Тому так, висадка на територію Криму, атаки навколо Криму, атаки з іншого боку, з російського боку до Криму в Керченській протоці, близь Новоросійська. Все це говорить про те, що Україна вже здатна, дійсно, не тільки словами, але й дією, влучати в будь-які об'єкти на будь-яких територіях Криму і, зрозуміло, що проводити воєнні операції. Зараз Україна розширює таким чином географію, демонструючи росіянам і окупаційній адміністрації, що у них немає шансів. Вони вже знаходяться, ну, скажімо, воєнною мовою в напівоточенні. Просто в цьому випадку цю роль відіграє море, яке Російська Федерація не може одноосібно контролювати. І, відповідно, наразі для них ситуація є не дуже приємною. Дрони на Москві повідомляють Міноборони загалом, що 42 збито, подавлено системами РЕП. Ну, звісно, тут важко оцінювати, наскільки правдива інформація від Міністерства вбивства, але знову ж таки, ну, це, здається, така була чергова масова атака дронів на Росію. Замість того, що нам обіцяли, насправді, в ці дні бути уважними, обіцяли якісь певні удари у відповідь, але бачимо, що це все відбувається на Росії. Як це загалом впливає сьогодні і на свідомість громадян, і на економіку, на що більше загалом от має значення так вплив ось цих таких масованих атак? Ми розуміємо так, що дійсно є перехоплення, не завжди вони потрапляють в ціль, це нормально, це війна, але ж мали б бути налякані. Це перш за все направлено на інформаційно-психологічний політичний ефект. Війна для Росії йде вглиб. Вона розширює свою географію всередину Росії. Це не війна в Україні, а це російсько-українська війна. І Україна зараз це демонструє. Москва – одна з важливих психологічних цілей, тому що, по-перше, це столиця. По-друге, сама російська модель передбачає те, що їх політика відбувається, формується виключно в столиці. Периферія не впливає на російську політику значним чином, вона сформується не там. І тому настрої в Москві і, власне, то ситуація, яка є в Москві, вона буде багато в чому впливати в цілому на Росію. Третій момент. Росія через це, російське керівництво намагалося війну тримати якомога далі від Москви, щоб москвичі не відчували на собі те, що відбувається війна. Для них же це спеціальна воєнна операція. І от глибинку можна вигрібати по максимуму. Кошмарять там населення, відправляючи на фронт. І туди йдуть потоки гробів. Але Москва, вона не має відчувати цього на собі. Товари? Так, всюди по Росії можуть бути дефіцити товарів, але не в Москві. Доходи можуть падати всюди по Росії, але в Москві мають триматися. Треба демонструвати, що нібито все чудово і все добре. І ось тут такі удари по Москві, вони повертають москвичів з ілюзорної картинки, створеної російською пропагандою в телевізорі, до реального життя. І показують, що дрони можуть літати, можуть бути вибухи. Аеропорт, якщо ви воююча країна, то він може закриватися.
І полетіти просто собі у відпусточку вже не вдасться. Або полетіти в якусь бізнес-конференцію чи в інших державних чи бізнесових інтересах вже не вдасться. Україна зараз створює додаткові приводи для соціального напруження в Москві. Аеропорти – це про середній клас. Удари по об'єктам, які, наприклад, той же Москва-Сіті, де знаходяться або міністерства, тобто органи управління, які легітимною ціллю, або знаходяться маєтки, квартири російських можновладців і товстосумів, вони викликають в російській глибинці не стільки жах, скільки захоплення. І не краплини співчуття до тих, хто міг постраждати при таких атаках. Навпаки, вони говорять, треба ще, давайте рубльовку бомбіть, хотіть координати скинем, пишуть в соціальних мережах. Тому що оця от пролетарська ненависть в Росії – це те, що проходить крізь віки. Якщо є щось стабільне в Росії, то це ця класова ненависть, класова заздрість. І тому дуже важливо, з одного боку, щоб середній клас в Москві відчував на собі тягути Москви, бо тільки, власне, там він і є. І те, щоб в Росії підбурювати і посилювати оце от відчуття пролетарської справедливості і класової ненависті. Саме воно є підґрунтям для класичного російського бунта, як там росіяни кажуть, глупого і безпощадного. От саме до цього фактично полювання йде. Цікаві події розгортаються після падіння літака Пригожина. Про це ми ще, звісно, поговоримо з вами. Але цікава новина. Російський добровольчий корпус закликав тих вагнерівців, які не вчиняли злочинів, наскільки це, звісно, можна уявляти собі, що є люди, які не вчиняли воєнних злочинів, перейти на бік України, а потім піти разом на Москву. Ми бачили загалом так рейди Легіону Свобода Росії, РДК, такі на області російські. І, зокрема, пам'ятаємо, що обіцяли, але знову ж таки похід на Москву, правда, коли, звісно, не анонсують. Але наскільки можливі сьогодні якісь такі нові процеси на Росії? Тому що ну чи вдасться сьогодні дійсно Міноборони підпорядкувати усіх тих вагнерівців, усіх командирів, які ще залишилися в живих, дійсно під Шойгу, під Міноборони? Звісно, не вдасться, лише частину з них, ті, хто вже пішли. З тих, хто залишався, можливо, якийсь невеликий відсоток. З найр'яніших, найбуйніших, їх просто знищать, або прямо знищать, або кидаючи на поле бою, і там їх знищать. І це зрозуміло керівництву, офіцерському складу, в лапках, групи Вагнера. Тому зрозуміло, що зараз вони на розтяжці знаходяться, коли або в них ще є достатньо тестостерону для того, щоб зробити якісь асиметричні кроки, або вони просто будуть знищені путінською машиною. І тому, я думаю, що ситуацію з Вагнером ще списувати поки що зарано. Вона, скоріш за все, ще відіграє своє, але я не думаю, що це будуть якісь там походи на Москву. Не настільки добре це організована структура без лідерів. Це, скоріше, будуть такі дисперсні прояви по Росії. Це можуть бути якісь теракти, це можуть бути якісь окремі акції, де сутички з силовиками, де хтось когось постріляє і підірве, і потім по зводках будемо розуміти, що це був вагнерівець. Тобто Вагнер зараз, скоріше за все, розповзеться по Росії і стане приводом для постійного напруження інформаційних сводок з різних куточків Росії. Але якогось там походу чи жорсткої реакції зараз, в них був час до обіду наступного дня з вечора, коли не стала Пригожина. От, власне, ці 24 години, навіть трішки менше, вони ними не скористалися. Це говорить про те, що вони не змогли запустити той режим протокол, який мав би існувати, або він не існував. І, відповідно, це був блеф. Цікаво зараз читати аналітику, зокрема британську розвідку, яка зараз аналізує цю ситуацію з Пригожиним. Вони пишуть наступне, що ну цілком можливо, що Пригожин дійсно мертвий, але є але, кажуть, що точних доказів того, що Пригожин саме загинув, саме він немає. Ну, ми розуміємо, що важко довіряти інформації з російських джерел, телеграм-каналів, офіційно навіть те, що говорять, також насправді більшість є брехнею. Але чи вірите ви в якусь таку конспірологію, що Пригожин міг якимось чином підробити свою смерть, щоб ну, начебто, щоб його, можливо, потім не чіпали? Ну, то досить так дивно, здається, звучить. Ну, якийсь, звісно, там відсоток на це можна зарезервувати, тому що все в цьому житті можливо. Але
з точки зору аналізу зараз політичної ситуації, це абсолютно не має жодного сенсу. Тому що Пригожин як фігура публічна, він загинув в цій авіакатастрофі. Навіть якщо фізично десь залишився той Пригожин, підробивши документи, щось інше, зробивши пластику і винирне десь в умовній Аргентині, і що з того? Це якось вплине на перебіг війни? Ніяк. Це якось вплине на політичне життя в Росії? Ніяк. Це якось вплине на щось інше? Де ні на що це не вплине. Навіть якщо він появиться живим, то зараз заявити «я жив, я легітимний» і перехопити знову всі ті впливи, всі ті бразди, які в нього в руках були, він не може. Тому з вирогідністю 99,9% Пригожин загинув, але навіть якщо одна десята відсотка дійсно справдилася би і Пригожин залишився би живим, то це нічого абсолютно не змінить, тому що як публічна постать Пригожин помер. А фізична, навіть якщо залишається живою, з цим нічого зробити не зможе. Глава Чечні дав якесь слово, давно його не було чути в засобах масової інформації. Мабуть, на фоні тих чуток, що він може бути наступним, як пишуть зараз у ЗМІ, взагалі він сказав наступне щодо Пригожина. Кадиров каже: «Я просил його оставить лічні амбіції в угоду ділам первостепенної государственної важності». Ну, тобто виступає таким миротворцем, він за Путіна, за правду, за Росію, ну, а Кадиров, звісно, злочинець в його очах. Насправді, щодо Кадирова, яка роль його сьогодні? Тому що то він виступає знато багато і говорить якісь такі речі, які не дуже можуть сподобатись Путіну. То він дружить з Пригожиним, то не дружить, то вони сваряться. Наскільки однозначна ця людина і наскільки їй може сьогодні довіряти Путін? Кадиров трішки фальстартанув. І тоді те, що першу добу пригожинських дій походу на Москву він просто відморозився і потім розповів, виступив тільки під час, коли запис було опубліковано Путіна, і Путін вийшов з мовчанки. Тоді тільки і Кадиров з'явився, причому виправдання було щось на кшталт «був в перельотах». Що ж такий перельот, який тривав годин 14, якщо я не помиляючи, 16, який він мовчав, а він вирішив кругосвітку злітати, чи не було інтернету в нього на борту, а при сьогоднішніх старлінках і супутникових інтернетах вже десятками років, які є на бортах літаків. Тобто, зрозуміло, що це була відмазка. І її зафіксували і не могли просто обійти повз. Далі його кроки по зупиненню Пригожина, коли вже це стало трендом. Кадирівці поїхали зупиняти, їхали вони таке враження, що на осликах, тому що по часу в них це зайняло якось непропорційно багато. І приїхали вони на іншу трасу, по якій Пригожин і не збирався проходити, і збудували там барикади, і, коротше, готувалися зустрічати Пригожина там, де Пригожина не було би навіть. А що також зрозуміло, що не змогло пройти повз уваги не тільки аналітиків, але і з профільних служб, і точно самого Путіна. Після чого Кадирова як підмінили, і він з активної публічної особи йде з публічного простору і майже, як то кажуть в Росії, не відсвічує. І зараз з'являється от такими своїми заявами. Кадиров втратив в своїх впливах, він прорахувався тоді, намагався вичекати, зайняти сторону переможця, і це було запеленговано. Тобто той довіри, яка була до цього, він її не виправдав. І зараз йому потрібно реанімовувати до себе довіру від центру, а з центру буде до нього ставитися ще, скажімо, гірше, ніж до того. Тому що очевидно, що була конкуренція між групами. І Кадиров працював лише з однією групою силовиків, спецслужбістів Росії. І інша, яка добігла до вуха Путіна раніше і показала все це в фотографіях, документах, в часових проміжках, сказала: дивіться, ми попереджали, що йому довіряти не можна. Ну от дивіться, от він і проявив свою натуру. Зараз він стартує вже з позиції мінімум. Я не думаю, що Кадирова кудись подінуть, ліквідують, сенсу в цьому немає. І Пригожина ліквідація – це з ряда вон виходяще російської события. Це зараз серйозний удар по самому режиму. І Путіну прийшлося йти на той крок, який виходить за рамки консенсусу еліт. І зараз його пояснювати. І Кадиров намагається тут нащупати і повторити у цьому наративу, який запускається Кремлем. Він звучить приблизно наступним чином, що
Путін гарантував там небезпеку, гарантував закриття справ, тощо. Оця вся домовленість, яка була між Путіним і Пригожиним, вона була порушена не Путіним, а Пригожиним, що він не зупинився в своїх амбіціях. І не дивлячись на те, що не вдалося, і що його з ним домовилися, його не карали, але тим не менш він продовжив свою брудну гру. І от не залишив жодного іншого вибору Путіну, окрім як його ліквідувати, бо він порушив домовленість. І от Кадиров натякає на це фактично, говорить, я ж попереджав, я ж з ним говорив, а він все одно отак от амбіції свої проявляв. Кадиров далі буде намагатися підлизуватись за різних боків. Але вдаватися, чи вдасться це йому, скажімо, я думаю, що скепсис дуже великий всередині Москви стосовно його постаті. Він буде все більше обмежений власне Чечньою, і як фактор впливу на загальну російську політику, зараз він зменшив свої можливості. Це цікавий момент. Ну, Путін, ми знаємо, напередодні, так, вже майже доба прийшла, відреагував все ж таки на смерть Пригожина, сказав наступне. Пригожина я знав давно, спочатку 90-х, це була людина складної долі, помилки в нього були серйозні в житті, і досягав він результатів потрібних і для себе, і тоді, коли я його просив про це для спільної справи, як от ці останні місяці. Сказав Путін, ну, власне, я так розумію, цими словами підтвердивши, що дійсно він помер. Сьогодні виходить Пісков і говорить. У Кремля поки нет подтвержденной гибели Пригожина. Результаты экспертизы ждут. Тобто, виходить, що Путін попрощався, а його рот Пісков ще поки не впевнений, вмер він чи не вмер. Але і тут вже питають Піскова, чи ж піде Путін на похорон до Пригожина. Сказав, що поки не знаємо, наскільки довгими будуть процедури слідства, у президента в цілому плотний графік. Як загалом вам така от так акторська гра Путіна напередодні, який сказав, що знав, тяжко доля, були спільні справи, ну, але що зробиш? Вмер, то вмер. Насправді, що там всередині відбувається, так, навколо Пригожина? Яку там методичку дають зараз пропагандистам, які зараз також говорять абсолютно різне? Перше, ключове це напустити якомога більше інформаційного диму, тобто дати якомога більше різних версій для того, щоб вони можуть бути дурними, можуть бути абсолютно синтетичними, зрозуміло, що неправдивими, але їх має бути якомога більше, щоб за ними будь-яка правда взагалі просто втонула і захлинулася. По-друге, Путіну важливо не втратити той електорат, який був симпатиками Пригожина. І як мінімум не отримати в них свій антирейтинг, тобто посіяти в них сумнів того, що це був конфлікт між Путіним і Пригожиним. Тому друга теза, яка буде розповсюджуватися, це те, що Пригожин та проти Путіна ніколи не виступав. Він виступав проти поганих бояр різних. Але от в цьому всьому він зарвався і почав качати свої амбіції, а це вже державна зрада. І отут от він, звісно, негодяй. Але те, що він робив, то він молодець. І отут Путін говорить третій меседж, який вже від нього має прозвучати. Як би там не було, складної долі, багато чого різного, помилки тощо. Але оці от люди вагнерівці, вони герої, вони молодці. Він говорить до оцих от симпатиків Вагнера, Пригожина вагнерівців, що ми їх визнаємо. Потім говорить про те, що Пригожин виконував мої завдання, особливо останні місяці. Підкреслює він про останні місяці, чим сіє сумнів в тому, що, а можливо, вся ця операція взагалі була під світкою нелояльних, і цю конспірологію почнуть розносити, і розносять вже по соціальних мережах, щоб частина цих росіян подумала, може це був хитрий замисел. І взагалі Пригожина зараз прибрав не Путін, а прибрав хтось інший, хто вирішив сплутати всі карти на столі. А направду Пригожин все це зробив спеціально, щоб виявити зрадників, от всяких Суровікіних, наприклад. І потім Путін говорить ще одну важливу фразу. От, як мені доповіли, він там повернувся тільки вчора з Африки, зустрічався з певними офіційними особами, мені от доповідали. Тобто, всі, з ким Пригожин зустрічався, на олівці. Про всіх знають. І таким чином Путін підвішує їх. І фактично запускає гру в те, а хто ж буде призначений винним в вбивстві Пригожина. І оцей ікс ставиться на полях, і поки що туди не будуть писати циферку, поки потягнуть часу. І ця мука без кінця, вона зараз буде труїти і смажити на повільному вогні цілу низку російських можновладців. Бо будь-кого можна взяти за зябра і сказати, ну це були бізнесові розбірки. І от тому, наприклад, Василь Петрович,
або Анна Івановна, от вони його підірвали, власне. Це були отакі от негідники. Вони вбили героя Росії, до якого, звісно, претензії були. Але я-то знав його з 90-х, і знову давить сльозу крокодилів Путін для своєї аудиторії. Дуже спрогнозована абсолютно реакція. Виступ відіграний, звісно, печальненько. Там тільки декілька моментів видно, де Путін дійсно говорить те, що думає, або принаймні не грає, а потім знову випадає в роль, як по аркушу. Але от все-таки там були проблиски людини, а не тільки костюма Путіна. І Пригожин після цього виходить і говорить: так, ну, не все так однозначно, не все ще звісно. Чому це ви вирішили, що він погиб? Відігравання у цієї інформаційної завіси. Якомога більше версій, потрібні наративи туди всередину. Не забуваємо, що Путін, його режим вже живуть виборами, які мають відбутися в березні наступного року. Дійсно, Путін, ймовірно, живе виборами, але чи розуміють сьогодні, зокрема на Росії, що Путін фактично в ізоляції? Ну, от знову цитата Піскова. Багато він сьогодні наговорив, був в відпустці, вочевидь, так, кілька тижнів, і тут вирішив виговоритись за все, що може бути. Сказав, Путін не планує поїздку на саміт G20 в Індію, який пройде в сентябрі. А що случилось, хочеться запитати, чому всі саміти пропускає? Напевно ж, він би дуже хотів бути і на БРІКСі, і на G20, і, можливо, би хотів теоретично поїхати в Туреччину, щоб показати, що він десь може бути на міжнародній арені, про щось домовлятись. Віддає собі загалом так якусь отчет собі Путін, чому все так плохо? Він сам розуміється. Бог його знає, я ж не його психотерапевт і точно не живу в голові у Путіна для того, щоб знати, що він там собі думає. Взагалі, коли говорить, от Путін собі думає, в мене це викликає посмішку, тому що ну, це не про аналіз. Ну, принаймні, якщо це говорить не професійний психоаналітик-психіатр, який говорить, Так, що от він дивіться, да. його міміка, його фрази, його ужимки і так далі, тоді це може бути продуктом певного аналізу. Але я думаю, що така фахова Тут людина ні. так, пане Лаше, тут більше в контексті, знаєте, якому чи доносить Путіну так якусь можливо думку, ця, яка панує загалом в суспільстві на Заході, точно в Росії в когось це закрадається, що щось не так. Чи доносить йому це так, що найближче коло, що ну дивись, ти не їдеш, ти в ізоляції, давай щось робити, можливо, міняти цілі так званої СВО, зупиняти СВО. От в цьому контексті також цікаво. Я можу сказати з політичної складової, політичного аналізу, що не поїздки Путіна назовні, а підтверджують тезу його ізольованості, те, що для світу він є токсичним, і це не як не замаскуєш навіть для росіян всередині, ну неможливо їм продати щось інше. Всім зрозуміло, що якщо він не їде, то він не їде. Друге, це демонструє його слабкість для російських еліт, російського населення, що от його ніде не приймають і він нікуди не летить. А всі останні зустрічі це, ну скажімо так, з політиками не першого ешелону із країн, які явно не є глобальними лідерами, а скоріше глобальними аутсайдерами. І це розуміють в Кремлі. Ну там не дурні сидять, і тим не менш вони йдуть на це. Тобто в них є певні причини, щоб Путін не ризикував летіти, наприклад, в Туреччину. Або зараз піднімати ставки для того, щоб спробувати домогтися його участі в G20. Ну, по ідеї, вони би могли зараз заявити, що Путін розглядає можливість поїздки. Потім сказати, що Путін полетить, поставивши приймаючу сторону Індію в скрутне становище, сказати, що ні, Путіна не запрошували. Ну, тобто вони б могли піднімати ставки, але розуміють, очевидно, що результат буде від'ємним. Цього не вдасться досягнути, і тому вони можуть лише попсувати собі відносини з Індією таким чином і не отримати нічого на виході, тому вони з самого початку заявляють одразу: Путін не полетить, не планує. Може, що зміниться пізніше, але зараз не планує. А це і є демонстрацією того, що в Кремлі, не дивлячись на те, що це є слабкістю, очевидною всім, тим не менш йдуть на ці кроки, тому що вони собі не можуть дозволити нічого іншого. Інша позиція зараз ні пасіньки шапка. Росія зменшила своїх впливах, скукожилася до регіонального лідера. Недооцінювати не варто. У Росії ще достатньо сили могутності для того, щоб попити української крові і життів ще достатньо багато і достатньо довго. Але спочинала цю війну у 2014 році і йшла на повномасштабне вторгнення Росія в 1,5 роки тому зі статусу глобальної сили, глобальної держави, глобального лідера одного з.
то наразі Росія скотилася до стану регіонального лідера, на кшталт Туреччини приблизно, якщо говорити про співмірювані сил. І в цьому статусі вже загибати пальці і шантажувати Росії так просто не вдасться. І G20 – це черговий вирок, тому що Путіна ніде не чекають. Після БРІКС це було абсолютно очікувано. Більше того, бачимо такі наративи пропагандистів, які сподіваються, що в Україні зменшиться підтримка Заходу. Зокрема, зараз кричать один голос, що от наступного року вибори в Штатах і, мовляв, буде не до України. Але насправді бачимо, що це не так. Зокрема, Зеленський провів розмову з Байденом. Байден також привітав Україну з Днем Незалежності. Ну і ще раз затвердив у підтримці. Єдине, що була така заява Марка Міллі, голови об'єднаного комітету начальників штабів США, що щодо F-16, так, дійсно просувається вперед питання, і щодо атакамсів також він зазначив, що також обговорюється, але досі ось ця папочка з цим питанням лежить на столі. Як думаєте, чому, що сьогодні може загалом західних політиків стримувати у передачі тієї чи іншої зброї? Звісно, якщо не говорити про F-16, тому що це зовсім інший вид, це винищувачі, ми розуміємо. Це навчання, довгий процес. Інша зброя – далекобійні ракети, наприклад. Результати – ніщо, процес – все. Для тих, хто спостерігає за російсько-українською війною. Важливо, щоб війна не скотилася в неконтрольовану фазу, щоб ескалація не відбувалася самомільними кроками, коли на неї не будуть встигати реагувати, щоб деструкція Росії не відбувалася неконтрольовано, Росія не посипалася, відповідно, не було широкої дестабілізації процесів, а просто розмір Росії такий, що це буде одразу декілька регіонів, і Середня Азія, і Далекий Схід, і Східна Європа, і Чорноморський басейн, це захопить собою, вже не говорячи там про Арктику і гонку там, і багато інших хвиль, які запустяться по тій же Африці, Латинській Америці від цього. Тобто, Сполучені Штати намагаються притримати деякі ескалаційні, як їм здається, карти в своїх руках і розподілити їх так, щоб не здетонувати ненароком якісь деструктивні процеси, які вони не зможуть вчасно перехопити або з якими їм буде складніше поратися. Це конфліктує з інтересом України, який в тому, щоб якомога швидше викинути Росію з терен України і перемогти в цій війні, повернути свої території і зрештою завершити цю війну. Це конфлікт прямий, тому що Сполучені Штати зацікавлені в тому, щоб конфлікт не вийшов зі своїх берегів і не пішов в ескальовану, неконтрольовану фазу. А Україна зацікавлена навпаки в швидкості і готова йти на ці ризики перед тим, щоб не стікати цей час кров'ю. От через це фактично дуже часто і логіка того, що Україна хоче утримати і просить, і логіка того, що нам готові дати на цьому етапі війни, вони можуть бути різними. Атакамси поки притримують, хоча я думаю, що вони з'являться ще, ну, влітку, скоріш за все, вже ні, але восени вони, скоріш за все, з'являться. А от літаки, їх притримують вже на після завершення літньо-осінньої кампанії, можливо, навіть зимової. В зимовій, можливо, вони вже з'являться, але літньо-осінні – ні. Це має бути по лозіці, скажімо, ті, які рухається американська дипломатія. Це такий собі вундервафе, який з'явиться тоді, коли Російська Федерація вчергово продемонструє свою недоговороздатність. І тоді прозвучить цитату із фільму «Випускайте Кракена». І випустять Кракена у вигляді F-16. Пане Олеже, от зараз мені здається, що ці пакети санкцій, які так досить активно просували, ухвалювали, зараз трошки цей процес сповільнився. Бо зараз, якщо дивитись на те, як Росія виготовляє ті ж самі ракети, нові ракети, зокрема, бачимо на території України, що санкції – це швидше, мабуть, не про те, що Росія не зможе дістати якихось компонентів, які їй потрібні для війни, а про те, що вона все-таки зможе дістати, але це буде просто повільніше, довше і через якісь там треті країни. Зараз, ну, перше, потрібно розуміти, що санкції неможливо вести тотально. Ізолювати будь-яку країну в сучасному світі неможливо на 100%. Іран тому підтвердження. Санкції направлені на те, щоб російська економіка стагнувала, не мала додаткових ресурсів для того, щоб нарощувати себе, і російське воєнне виробництво для того, щоб мало якомога більше перепон і, відповідно, не могло нарощуватися тими темпами, як це хотілося б Росії.
Зрозуміло, що Росія може ще випускати ракети. Вони все одно знаходитимуть і чіпи, знаходитимуть і комплектуючі. Там частина ракет, які збивалися, в них чіпи були з пилососів. Ну, неможливо заборонити всі пилососи експортувати до Росії. Повне ембарго. Це просто нереально. Зрештою, все одно підпільно 50 пилососів для того, щоб 50 ракет зібрати, все одно завезуть. А як не пилососи, так вони з фенів почнуть їх виймати умовно. Тобто, все одно ті технології, якими Росія воює, це технології 80-х, 70-х, 90-х років, перш за все. Це краще, ніж те, що в нас дуже часто, тому що ми, тя зброя, яка була на озброєнні України, власна, це розробки тих же років, а інколи і старша. Але зрозуміло, що сьогоднішній смарт-чайник 22-23 року випуску, він по технологічності може обганяти собою ракету 80-х років. Тому повністю ізолювати Росію неможливо. Але санкційний тиск збільшується, і ключове, що зараз роблять країни, це намагаються закупорити ті дірки, які з'являються. І це постійна гра в кота і щурів, яка буде продовжуватися до останнього дня війни. Пане Леже, буду дякувати вам за важливий аналіз всього, що відбувається, зокрема в Україні і світі. Олег Саян, політолог, був з нами. Дякую вам. Навзаєм також.